Голову Закарпатської обласної ради Олексія Петрова від «Слуги народу» відправили у відставку. Сталося це під час сесії. За дострокове припинення повноважень голови проголосували 35 з 36 присутніх в залі обранців. Це більшість від депутатського корпусу. Рішення підтримали представники фракції «Рідного Закарпаття», команди Андрія Балоги, «Батьківщини», «Європейської солідарності» та ОПЗЖ. А от «Слуга народу» та угорська фракція КМКС сесію проігнорували. Сам Петров скасував скликання сесії 28 жовтня і переніс засідання на 25 листопада. Тому легітимність рішення про свою відставку посадовець не визнає. На брифінгу він заявив, що працюватиме далі. Також звернувся до прокуратури та поліції, щоб вони дали правову кваліфікацію цьому рішенню депутатів. Слід зазначити, що приводом для відставки Олексія Петрова стала його ініціатива про реформування двох десятків комунальних закладів – медичних, культурних та освітніх. Невдоволені медики, бібліотекарі та афганці зібралися вранці під стінами обласної ради, вимагали відставки Петрова. Нагадаю, Олексія Петрова обрали головою Закарпатської обласної ради торік, 7 грудня. З квітня по грудень він очолював обласну державну адміністрацію. Обрати нового керівника обласної ради депутати можуть вже 4 листопада. Тоді відбудеться наступне засідання. Головуватиме на ньому представник фракції «Рідне Закарпаття» Володимир Чубірко.